класична помилка, коли батько чи мати вчить дитину і каже: зараз піст і треба бити поклони. А дитина питається: а чому? Мама каже: бо так треба. Це є найбільша помилка, коли ти дитині не пояснюєш, чому так треба робити. Не просто так треба, а треба пояснити. Бо через дитину і ти задумаєшся, як правильно сказати дитині, і для себе ще правильніше зрозумієш, що коли ми б'ємо поклони, ми на Голгофті, де розп'ятий Христос висить на хресті. І ми кажемо слова: «Претерпіві за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене». Що значить, ти терпиш, Боже, за мене страждання зносиш, помилуй мене, Боже. От тому ми і робимо поклони. І це треба, любі речі, коли ти дитину щось учиш, треба пояснити, щоб дитина в голові мала конструкцію критичного мислення, аби вона розуміла і вчилася користуватися своїм розумом. Бо як ви її просто навчите, медведя теж вчуть їздити на велосипеді в цирку. І попугаї говорять, і обіцяни показують якісь такі коники, подібні, як люди роблять. Але це не є вживання розуму. Тому, коли вчите своїх дітей, що би ви їй не пояснювали, завжди пояснюйте, чому. Учимося мислити по-божому. І тому кожному із вас при зустрічі Господь Бог має сказати: ось істинний християнин, в якому немає лукавства. Усувайте свої сумніви через пізнання Бога, через пізнання Божої мудрості і пізнання себе. Подивіться, хто ви є. Самі собі дайте оцінку, хто я є перед Богом. Наскільки я можу бути цінний для Бога? Чи можу я хоч якусь малесеньку крапку зробити те, що Бог хоче від мене? Що Він від мене хоче? Щоб ми служили один одному. Бо в цьому ми показуємо свою Божу приналежність. Бог заради нас пішов на Голгофту. Він нам послужив. Раз послужив і послужив у найвищий, найдосконаліший спосіб. І кожен, хто зможе до нього, хоче приєднатися, називати себе християнином, він має показати, що він здатний служити ближньому, що він має здатність на жертву. Ось істинний християнин, якому немає лукавства, кажу вам сьогодні ті, хто є тут присутні. Ось істинний християнин, кажу вам ті, що мене дивляться сьогодні через інтернет. Божої присутності в ваш дім, Божої присутності у ваші душі і мудрості вам, у ваші голови, щоб ваша подібність до Бога була повна. Амінь.